Воно в мамі ще так. Такі зливаються Да, цим тут геть, я цвітом їх уже з єлі листочками. побачила, я типа хотіла пройти. Це Коля, такий як ти знайшов, коли який упець. А де я знайшов? Я ти бачила, як голова. Диви, який товстелезний, бля. Ну, що це з ними? Перерощі, такі крепкі ножки. Ну, ноги виросли такі, як руки. Ноги як руки. Ось тут десь упав. Та бачив. Ні, то найбільший, треба його ще заміряти, скільки він там. Діаметр його шляпки. Я ще такого ніколи не бачила. Рід, ти бачила? Звісно, лежа на дивані нічого не побачив. Ми його положили там на дорозі, щоб забрати. Я на пеньок положив, назад будемо йти, заберемо ще раз. Да, я буду подивитися на тебе. Ну він типа не трухлявий такий. Боже, нічого. мені оце подобається. Що там, малюсенький? Ні, оце такі грибочки собирають. Гарненькі такі.